Доброго ранку, друзі. Так, дійсно чудова дата. Я думаю, що ми маємо однозначно відзначити цю знакову подію. А сьогодні поговоримо про те, як же саме можна подякувати людям, які для вас щось гарне зробили, як виразити вашу вдячність носію мови, не носію мови, європейцю або людині, яка в принципі проживає за кордоном. Всі ми знаємо дуже просте і зрозуміле слово сполучення thank you, правда ж, друзі? І, як правило, це те, чим обмежуються наші співвітчизники. І сьогодні ми розглянемо 5 найкрутіших способів, топових способів сказати ж це саме thank you, ну і виглядати дорого, і виглядати дуже чудово в очах іноземців. Отже, по-перше, друзі, дуже часто, з чим я стикаюся, ми з вами говоримо thank you або thank you. Не робіть того. Перший звук в цьому слові – це звук схожий до, знаєте, звуку, який робить змія. Ви маєте висунути язика, затиснути його між зубами і сказати наступне. І лише потім говорите thank you. Язик у вас справді висувається. Які ж в нас є способи? Перший спосіб – це сказати це звичайне і просте thanks. Тобто, дякую. Так, тобто дуже-дуже короткий такий friendly, дружній спосіб. Хтось вам приніс кави, кажете thanks. Хтось вам, наприклад, передав якусь посилку, якусь річ, кажете thanks. Дуже коротко і зрозуміло. Просто thanks. Друге, друзі, якщо ви справді вдячні цій людині, ви дійсно їй вдячні, говоріть їй thanks a lot, тобто дякую тобі багато, так? Ви можете в цьому випадку не думати, це має бути much, чи many, чи яке слово там поставити, просто thanks a lot, дуже тобі вдячний, дуже тобі дякую за надану послугу або за надану можливість. Далі, друзі, ви можете сказати таку велику фразу, яку ми всі пам'ятаємо зі школи, і вона універсальна, вона, в принципі, в будь-якому контексті вам допоможе. Це thank you very much. Дуже тобі дякую. Наприклад, вам якусь зробили послугу якісно, так, вас, наприклад, довезли в таксі дуже вчасно, дуже швидко, говорите thank you very much. І це завжди працює, ніколи не змінюйте дане словосполучення. Ви також можете зробити його більш посиленим, сказавши thank you so much. Тобто акцент буде справді на слові so, і ви можете там навіть, знаєте, таку зробити паузу. Thank you so much, натиснути на нього. І це буде також дуже чудово звучати. Четвертий спосіб, друзі. Він дуже схожий до способу, яким говорять іспанці або італійці, звучить наступним чином. Many thanks, тобто багато дякую. Чому іспанці або італійці? Іспанці говорять muchas gracias, італійці говорять grazie mille, майже те саме. І от, мабуть, таким дивним чином, знаєте, перекочувало це і в англійську мову, ви також можете сказати many thanks, і це буде звучати дуже прекрасно. Друзі, ну і п'ятий спосіб, мабуть, найбільш нешкільний, якому ніде, власне, мене не вчили ні в університеті, ні в школі, звучить він наступним чином. Thanks a million. Дякую тобі на мільйон. І ви також можете його застосовувати. Це дуже такий розмовний варіант. Це вже не thank you і не thanks, а це дуже гарний спосіб це говорити. Отже, друзі, дякуйте іноземцям правильно. Кажіть все вірними англійськими словосполученнями. Кажіть thanks a million і буде вам щастя. З вами був Іван Бобров, рубрика «Англійська з поліглотом». Thanks a million. Щоправда, тут Сергій тут собі прикусив вже язика, поки тренувався, як казати звук «ф». Тепер він буде мовчати весь ефір. Дякуємо вам дуже. Дякуємо. Іван Бобров був разом з нами. Постійна рубрика «Англійська з поліглотом». Фантастично.